Привіт, друзі! Хотіла б сьогодні повернутися до теми, яку ми розбирали якийсь час тому і про яку ви регулярно запитуєте мене в телеграм-каналі, чатику і коментарях. Так, це тема стоків або ж пасивного заробітку для дизайнера. Якщо ви потрапили на цей канал вперше і цікавитесь всім, що пов'язано з Adobe Illustrator і Figma, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Сьогодні ми продовжимо поглиблюватись в тему стоків на прикладі маркетплейсу для дизайнерів MasterBundles. Звісно, це не єдиний сайт, де можна продавати свої роботи, але тут є декілька важливих переваг. Це не ексклюзивний маркетплейс. Це означає, що ви можете продавати свої роботи тут і на будь-якому іншому маркетплейсі, який не вимагає розміщувати ексклюзивів. Тут немає жодних тестів, не потрібно завантажувати тестові роботи і чекати на їх розгляд для активації аккаунту. Можна зареєструватись і відразу почати продавати. Тут немає жорстких вимагань щодо форматів файлів, які ви можете продавати, або ж до інструментів, які ви використовуєте в розробці вашого дизайну. Ну і, мабуть, одне з найприємніших – ви отримуєте 50% доходу від продажу вашої роботи. Тобто, якщо ви оціните її в $10 і хтось її купить, ви отримаєте $5. Досить непогано, правда? Добре, давайте вже перейдемо ближче до того, що ми сьогодні малюватимемо. Я вирішила зробити дизайн сертифікату для салону краси. Зараз багато хто проводить різні курси, тренінги, де навчає людей, як правильно робити мейкап, манікюр, зачіски. І тому я думаю, що такий сертифікат користувався популярністю. Отже, ми будемо робити дизайн сертифікату про закінчення курсу з мейкап. Перед тим, як записати це відео, я підготувала ось таку робочу область розміром А4, логотип, палітру кольорів та текст для сертифікату. В своєму дизайні я б хотіла використати два види шрифтів. Ось такий з заробками April Fat Face Regular та без заробок Poppins. Обидва шрифти безкоштовні. Давайте створимо ієрархію тексту, тобто підберемо йому розмір. Напис Certificate у нас буде найбільшим – 120 пунктів, шрифтом April. Proudly Presented To – 16 пунктів, шрифтом Poppins Regular. Анна Браун – 48 пунктів, теж Poppins, тільки Black, і я зроблю його кепсом. For Successfully Completing the Course Of – 16 пунктів, Poppins Regular. Далі назва курсу – 18 пунктів, Poppins Black. Date – 14 пунктів, Poppins Regular, а сама дата – 16 пунктів, Poppins Black. Trainer – 14 пунктів, Poppins Regular, і ім'я тренера Кейт Грін, 16 пунктів, Poppins Black. Далі налаштовуємо відступи. Я зроблю так, щоб з кожного боку у нас був відступ 20 мм. На фон вставимо ось цю частину логотипу з лініями. Тепер вставляємо чорний прямокутник. Зменшимо його справа ще на 20 мм. Розміщуємо наш текст всередині чорного квадрату. Хочу нагадати, якщо ви малюєте разом зі мною, публікуйте свої роботи в Instagram з хештегом GloryANT і позначайте аккаунт ant.build. Всі ваші роботи я виставлю в сторіс мого аккаунта. вставляємо в правий нижній кут логотип. Створимо градієнт з нашої палітри кольорів та додамо декілька градієнтних елементів. Справа вставимо назву салону та тоненьку чорну лінію. Продублюємо нашу робочу область сертифікатом ще двічі і змінимо копіям колір градієнтів. Наш дизайн сертифікатів готовий. Давайте перейдемо до сайту MasterBundles. Щоб продавати тут свої роботи, вам потрібно зареєструватись на сайті. Після того, як ви зареєструвались, ви можете відкрити сторінку свого профілю. Тут ви знайдете детальну інформацію про ваш аккаунт, а також можете додати новий продукт на сайт. Цим давайте і займемось. Натискаємо Submit Product і відкривається сторінка додавання нового продукту. Якщо ви робите це вперше, внизу сторінки є відеоінструкція, а також ще багато корисної інформації про сам маркетплейс. Добре, повертаємось до додавання нашого сертифікату. Як бачите, тут треба створити заголовок продукту, дві обкладинки, декілька зображень продукту, зображень для Пінтересту, опис, теги і власне місце для завантаження самого архіву з вашими роботами. Я заздалегідь підготувала це і зараз просто швиденько завантажу. Як і на будь-якому іншому мікростоці, логічно, що треба трішки попрацювати над обкладинками, заголовком, описом та тегами вашої роботи. Ви це робите в першу чергу не для сервісу, а для себе. Чим краще ви все опишете та оформите, тим більше шансів на те, що саме вашу роботу знайдуть через пошук і куплять. Добре, ми додали всі зображення, архів з файлами, тепер потрібно вибрати категорію. Я просто впишу Certificates і система відразу підказує мені, що така категорія є. Її і вибираю. Тепер ціни. Якщо ви не знаєте, як оцінити свою роботу, тут є магічна кнопочка, яка вам в цьому допоможе. Ось такі ціни мені запропонувала система. Я не дізнавалась, на основі чого виставляються ціни, але підозрюю, що це середні ціни з вказаної вами категорії. Мені фактично не пасує тільки стара ціна, її і зміню, ну а решту лишу як є. Тепер потрібно вказати властивості нашої роботи. Фактично, як ви бачите, тут є вибір з двох, в якому форматі моя робота, а також які кольори використовуються. В архіві, який я завантажую, є PDF-файли для друку, JPEG-зображення в мокапах і пусті сертифікати, а також вихідний файл в форматі Adobe Illustrator. Це і вибираю. Тепер кольори. Потрібно також погодитись з політикою приватності та умовами використання маркетплейсу. Ну і все, можна ще раз переглянути всі заповнені дані, щоб переконатися, що все ок, і лишається тільки натиснути на кнопку Publish. Тепер чекаємо на перевірку модераторами. На цьому все. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Буду вдячна за ваші коментарі, лайки і підписки на канал. З вами була Адолька. До зустрічі!